Перший комплексний ремонт за 50 років. У Кривому Розі капітально ремонтують спеціалізовану школу номер 4. Підрядники замінять усі комунікації, осучаснять класи, їдальню, спортивну залу. А ще оновлять фасад та приведуть до ладу територію навчального закладу. Модернізація спеціалізованої школи номер 4 з поглибленим вивченням іноземних мов стартувала у Кривому Розі на початку листопада. Нині в розпалі демонтажні роботи. Робочі знімають підлогу та покрівлю, виймають старі віконні рами. Підрядники кажуть, залишаться лише стіни та перекриття. До кінця 2021 року вони зроблять новий дах навчального закладу, а далі розпочнуть основні роботи. Об'єкт відремонтують з урахуванням енергозберігаючих технологій. В капітальному ремонті будуть зроблені такі види робіт, як утеплення фасадів, вони будуть металічні, вентилюємі, утеплені 150-й ватою. Будуть замінені всі абсолютно двері, всі внутрішні сіті. У школі розповідають, комплексного оновлення будівля не бачила від самого відкриття. Як могли, говорять, вчителі підтримували порядок власними силами та за допомоги батьків-школярів. Поточний ремонт у нас виконувався кожен рік, влітку, перед початком навчального року. Ну, капітального, як такого, ремонту не було за 50 років. Підрядники обіцяють, після ремонту учні та педагоги школу не впізнають. Це буде сучасний освітній простір. А ще зроблять акцент на безбар'єрності. Щоб заклад був доступним для дітей з інвалідністю, облаштують пандуси, вказівники зі шрифтом Брайля та тактильну плитку. Нова школа – це, мабуть, необхідність. Тому що виховати нову якусь творчу особистість, талановиту, потрібно умови. Подбають не лише про зовнішній вигляд та енергоощадні технології, а й про внутрішнє оздоблення школи. Оновлять харчоблок і їдальню, відремонтують актову та спортивну зали, приведуть до ладу класи. Освітня реформа дає нові можливості отримувати знання. Це і STEM-кабінети, предметні кабінети, це ресурсні кімнати, а також дуже багато цікавого для дитини, сучасної дитини у шкільному просторі. Спеціалізовану школу для 800 учнів осучаснюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».